чоловік будує хату. Цеглінка за цеглінкою зводить стіни, накриває дах, не зазираючи у далеку будучиню. Кожен будинок може стати чудовим і утульним місцем для сім'ї. Державним університетом, в яким вешаться льоси людей. Історичним містом для цілих поколінь. Тепер мало хто пам'ятає, що Дзивін за 1940-го по 1959 год у центрі району, у який виходило 11 сільських совєтів. 8 жнівня 1959 года Дзивінський район був скасований, а територія поділена поміж Кобринським, Драхічським і Малорицьким районами. 19 годів зовсім не шмат в історичним літозрішенні, але і немало для населеного пункту. Менавіто тоді був побудований прихожий будинок у центрі Дзивіна. Він непоривно зв'язаний з історією нашого агрогородка. Тут розмістилися районний комітет Комуністичної партії Білорусі, редакція районної газети «Ленінський призив», районний відділ міліції і нескошений восьмиквартирний дом. 8 жнівня 1959 року Дзивінський район був скасований. У будинку Дзивінського райвиконкама, згодно з постановою Совету міністрів Білоруської Совєтської Соціалістичної Республіки і згадом міністра освіти, була відкрита школа-інтернат. 1960 года у школу провалил первый класс выхованцев. Это были дети працовных, службовцев, одиноких и шматдетных мастер. Дети инвалидов Великой войны были круглые сироты. Менавіта с этого часу в этот день лишь 7 нараженной школы, теперь 10-го дома. Дети жили полноценным и цікавым життем. 2 красавіка 1960 года була заснована піонерська дружина. Діти під керівництвом піонер-вожатих знайомилися з історією родного краю, удільничали во всіх споборницях, працювали на витворчому шасті. Боль – історичні свідки піонерського минулого. Альбом – фотоздимки, у яких заховується історія державної трудової едукації, історія дітей, наставників, вихованників. У альбомах різні особи, але на їх тварах присутня незмінна усмішка. Значить, абуякові люди не працювали. 1 вересня 2009 року установа едукації Дзивінської державної школи ТРА для дітей-сирот і дітей, які залишилися без опіки батьків, була перейменована у державну установу едукації Дзивінський дитячий дом. Сьогодні тут живе 27 дітей зі статусом соціальної сироти. Это чудово, что так мало, потому что шмат вихованцев нашли себе место в семье. У дитячем доме створены выдатные умовы для знаходжения. Але у дитячих очах все равно можно прочитать питание, чому я тут. Тому все вихованцы дитячего дома вельми любят гостей, делятся за ними теплом души, своими клопотами и переживаниями. Неужели это не чинник приехать сюда, как убачить, да помогши? І можемо стати постійним гостем у видатному, світлому і сонячному домі.